Сланець з такою ціною нам не потрібен. Обласна рада не схвалила проект угоди про розподіл вуглеводнів на території Прикарпаття. Довгоочікуваний розгляд питання відбувся на нинішній сесії. Спробував переконати обранців у потребі видобутку сланцевого газу навіть міністр енергетики Едуард Ставицький. Він пообіцяв Прикарпаттю 10% від прибутку і зробив акцент на болючій для українців темі – потребі енергетичної незалежності від Росії. Більш 50% від загального обсягу газу, який ми щорічно споживаємо, імпортується із Росії. За стандартами Євросоюзу, якщо країна-член отримує 30% газу із одного джерела, то це розглядається як загроза національної безпеки. Ви знаєте, що уряд активно працює щодо диверсифікації джерел імпорту газу, і ми вже здійснюємо реверсні поставки газу з Польщі та Угорщини. Незабаром ми відкриємо ще два маршрути з Румунії і Словаччини. Але головним пріоритетом є збільшення власного видобутку газу. Та такої аргументації для депутатів виявилося замало. Вони дорікли урядовцю небажання розвитку традиційного видобутку нафти і газу. Мовляв, в державі є значні запаси цих ресурсів, однак влада свідомо розчищає поле для приходу приватного бізнесу. Запитайте фахівців, запитайте людей, які працюють з традиційним видобутком нафти і газу. Вони поставлені на коліна. Є у нас потенціал традиційної нафти і газу? Безперечно є. І наші науковці, в тому числі Інституту нафти і газу, підтверджують великий потенціал, як не дивно. Є в нас потенціал видобутку вже розвіданих нафтогазових родовищ? Також є. Але жодної копійки наші українські резиденти, які десятиліття працюють в Україні зараз, на цьому етапі, не готові вкладати. Тому що вклавши мільйони і мільярди, їм треба практично все віддати державі. Де тут енергонезалежність, я питаю? Тут немає енергонезалежності. Агітувати проти видобутку сланцевого газу на Прикарпатті взялися і народні депутати, чималий десант яких теж прибув на засідання облради. Міф про отримання Україною енергетичної незалежності внаслідок видобування сланцевого газу генерується в середовищі Партії регіонів чинної влади задля того, аби приховати свої провали у формуванні української енергетичної безпеки. Щоправда, серед обранців знайшлися і такі, хто виступив за прихід сланцевого американського інвестора в область. Фактично, в повному складі за угоду агітували представники нашої України. Ми зараз не вирішуємо питання, що там київська влада на даний момент є поганою, тому ми їй не маємо довіряти, тому що вони навіть ті відсотки газу, які підуть в державу, тобто частина держави, вони спрямують в неправильне русло. Час буде мінятися, влада буде мінятися, але, як на мене, сланцевий газ – це є перспектива для нашої області і для України. Спробував переконати депутатів у доцільності видобутку альтернативного виду палива і губернатор Михайло Вишиванюк. Якщо говорити про вигоди другі для області, то я вважаю, що краще мати 10% зі 100, чим 100% з нуля. Бо якщо нічого не робити, то нічого ніколи не буде. А ризикувати, я вже говорив, так, це є ризик. Атомна енергетика є ризик, теплова енергетика – це є ризик. Навіть у печі топити в селі, в хаті і досрочно закрити каглу, то можна отруїтись вуглекислим газом. Та всі спроби прихильників видобутку сланцевого газу заручитися підтримкою у сесійній залі успіху не принесли. За текст угоди проголосували лише 40 обранців. Важливим фактором успішності проекту є організація оптимальної моделі розподілу продукції. Тобто, і тут має бути питання справедливої ринкової ціни, і прозорість, і обґрунтованість формування витрат на проведення робіт. Однак в уряді з результатів голосування великої біди не роблять. Адже, наголосив міністр, проти підписання угоди ніхто не проголосував. А це означає, що компроміс у цьому питанні можливий. Шукатиме його Едуард Ставицький до наступної сесії облради. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини 402.